і о спасенні їх. Господу помолімся. Господи, помилуй. Боги, збавитися нам от всякої скорби, гніва і нужди. Господу помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну владичицю нашу Богородицю, Пресвятую Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предати. Всяке слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков.
питання буде звучати три раз, бо значить, коли воно три раз звучить, що щось є важливого. Бо перший раз ми так відповімо, а, відрікаюся. Потім ще раз буде питання, вже мусиш подумати, а третій раз вже мусиш точно казати. Ні? Так як мама одного разу тебе три рази мусить попросити, аби щось ти зробив. Розумієте? І можемо казати так, тепер так само три рази тебе просимо, аби... Ну і тепер дивіться, зробимо ще одну річ, коли будемо відповідати на то питання «відрікаюся», так ми обернемося всі в ту сторону на захід, до дверей. Чому так? Тому що, дивіться, захід є сторона, де кінчається день. Тобто, де починається ніч. А що людина робить, коли людина робить погану річ якусь в своєму житті, так входить у темноту. Починається в її житті ніч. І тому обертаємося на захід і будемо казати «відрікаюся», аби я кажу «я відрікався від тої темноти». Так що в кінці кінців попрошу вас десятьох, аби всі се обернули в напрямку дверей храму. Повертаємося до дверей, дивимося обличчя до дверей. І я буду себе питати, але ви мусите голосно відповідати. Добре? А всіх вас, браті і сестри, так само запрошую до того, аби сте в своєму серці так само відповідали «відрікаюся». Бо то питання і для тебе звучить. Чи ти се відрікаєш від того зла, яке в твоєму житті? Чи відрікаєшся сатани, всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його? Так же будемо ще раз пробувати. Чи відрікаєшся сатани всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його? Чи відрікаєшся сатани всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його і всієї гордині його? Відрікаюся. Тепер обертайтеся до мене. Розумієте, чому є важливо три рази це робити? Бо на третій раз вже все вдасть нам. Тепер будемо, браті і сестри, другі говорити «обіцяю». Добре? Або «з'єднуюся». З'єднуюся, так? Бо в кінці кінців той, хто хреститься, хоче з'єднати з Христом. А хто є, браті і сестри, Христос? Ну, є Бог. А хто є Бог? Є любов. Тобто, чи хочеш ти, аби до твого серця увійшла любов? Аби ти вмів любити. А що означає любити? Аби ти вмів прощати. Тому я три рази знову буду себе питати. І тепер, як видите, стоїмо в напрямку на схід. А схід – то є сторона, де починається день. Тобто, бо хочемо, аби в нашому житті завжди світило сонце. Завжди був день. Аби ми знали, виділи, куди ми маємо ходити. Так що буду вас все питати, чи з'єднуєшся з Христом, а ви три раз будете мені потім відповідати «з'єднуюся». Добре? Так що, як я закінчу питання, відразу всі разом будете говорити «з'єднуюся». Добре? Чи з'єднуєшся ти з Христом? З'єднуюся! Чи з'єднуєшся ти з Христом? З'єднуюся. Чи з'єднуєшся ти з Христом? З'єднуюся. Добре. І тепер буде останнє питання. Останнє питання буде звучати так. Чи віруєш ти йому? І на то ви будете відповідати той символ віри, який ми, я думаю, навчили на пам'ять. Віру в єдиного Бога, Отця Вседержителя. Тепер дивіться, кажу, буду вас питати, чи віруєте йому, але одночасно буду питатися всіх. Чи віруєш ти йому? А дивіться, чим починається та молитва? Починається тим, що вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя. Ти, браті і сестри, дуже важливе. Чи ти віриш, що Бог все має в руках? Що то не мають в руках політики? Що то не мають в руках ті,